З вами осінні телевітамінки. Ми сьогодні у лабораторії Media Lab. Я люблю тут бувати, тут дуже круто. Зараз я вам все покажу, розкажу і все в деталях. Ну що ж ми чекаємо? Ну вже пішли? Лабораторія Media Lab у Палаці культури Березіль – місце для проведення медійних експериментів та досліджень. Тут можна вчитися фотографувати, знімати та озвучувати мультфільми, грати на музичних інструментах, працювати в дизайнерських програмах. А ще є цікаві тематичні заняття, які проводять спеціалісти-волонтери. Хочеш дослідити відеозйомку, освоїти фотосправу, пройти курс занять по звукорежисурі, опанувати графічні програми, зверстати свій журнал, пройти курс дитячого програмування? Media Lab чекає. Знаєте, як появляється звук у фільмах, у мультиках, у казках? Зараз ми це все побачимо. Як я бачу, тут багато різних кольорів. А ви що зараз записуєте? В даний момент ми записуємо казку. Можна послухати? Можна. Тримайте. Можна. Для того, щоб записати якісну аудіоказку чи оповідання, в лабораторії побудували спеціальну кімнатку. В ній немає відлуння від голосу. Звукові коливання гасяться від м'яких стін. Людина, яка начитує текст, чує свій голос та голос звукорежисера у навушниках. Будить мама ведмежатко, рано навесні. Прокидайсь, моє малятко, вже розтанув сніг. Круто. Ну, дай. Знаєте? А що це за програма? Це програма, на якій ми записуємо звук. Ого, як я бачу, тут дуже багато всього. І темно-зелений, і жовтий, і фіолетовий. Так відзначаються звукові доріжки для кращого орієнтування. Ого, це дуже круто. Данило, ще раз давай. Будить мама ведмежатко, рано навесні. Прокидайсь, моє малятко, вже розтанув сніг. Вже птахи давно щебечуть, уставай, сонько. Мама штурхає за плечі та мовчить Мишко. Що ж, зітхнула сумно ненька. Ой, біда, біда, буду я тепер бідненька їсти мед сама. Зачекай, Мишко підскочив, вже біжу, біжу. Лиш візьму велику ложку і допоможу. Молодець, добре записано. Любите подарунки? Так от, сучасні фото та відеокамери, звукову апаратуру, монітори, ноутбуки, проектор, музичні інструменти та іншу техніку лабораторії, уявляєте, подарували. У сусідній державі Польщі розпочали цікавий проект «Інвестиція в культуру» – системні заходи з метою сприяння культурній освіті. І деяким містам – України, Польщі та Білорусі – саме для будинків культури подарували багато сучасного обладнання. Тому в Тернополі запрацювали медійні лабораторії, оснащені новою технікою. І тепер навіть молодші школярі можуть реалізувати багато своїх ідей завдяки якісній апаратурі та досвідчених спеціалістів. Мій тато знайшов в інтернеті, що можна записати тут казку для незрячих дітей. І я пішов попробувати. І в мене дуже добре вийшло. Перша моя казка була «Українська народна рукавичка». Йшов дід до лісу за дровами. Назбирав цілу в'язанку хмизу, закинув на плече та й поніс хмиз додому. А друга – це та, яку ми написали разом з мамою, бажання, які збуваються. А зараз я записую гумореску «Будить мама ведмежатко». У тебе так гарно все виходить. А можна мені попробувати щось начитати? Можна. Дякую. Ой, а тут щось занадто тонке. Прийдеться присісти. Сижу в кущах, ні звук. А раптом, як на злість, суха ламака, трість. Я ледве як не пискну, а він ха-ха-ха-ха. А він на плечі ноги й дра, я слідом наздогін.
Ось так, крок за кроком, разом зі звукорежисером записуються звукові доріжки майбутніх аудіоказок. Ну, цікаво, тут у вас записується звук. Ну, дякую. А як це називається? Це професійний мікрофон. Долучайтеся до мого нового друга Дані, щоб йому допомагати записувати казки. Тут, у цій кімнаті, дорослі і діти створюють багато цікавого і потрібного для людей. І справжні дива стаються, коли творчі дітей підтримують їх батьки. Ми взяли коробку від взуття, вирізали дно, зробили іграшки-маріонетки, почепили їх на палочки. Получилася у нас вистава «Рукавичка». Данило, там такі канавки робляться і іграшки рухаються, механічна вистава така. Я пошила штори, Данило зробив декорацію, от, і вийшла в нас казка. І ми вдома самі записали її. І Данило за кожну тварину говорив інакшим голосом. Ведмідь в нього ричав, вовк вив, лисичка гавкала. От, і... Ну і получилася дуже гарна така вистава. Ми її в домашніх умовах зробили і виставили в Ютубі. Підбігає якось до рукавички лисичка та й каже: а хто-хто в рукавичці живе? А хто-хто в невеличкій живе? Я зайчик-побігайчик, а ти хто? Я лисичка-сестричка, пусти мене в рукавичку. Заходь! Вдвох жити веселіше. Ось стало їх вже жити двоє. І коли я ходила і дивилася по інтернеті, значить, різну інформацію, і знайшла інформацію про Media Lab. І прочитала, що там можна записувати казки. І подумала так, що це вже такий високий професійний рівень. І Данилові варто попробувати себе в цьому. От, і ми подзвонили до пані Оксани. І вона нам сказала, що можна приходити. А ну, я пані Оксані показала, знаєш, ту виставу, яку ми зробили, лялькову. І ще ми з Данилом так разом посиділи, подумали і склали свою казку, бажання, які збуваються. От, і прийшли, познайомилися з паном Тарасом. І почали розповідати цю казку. Спочатку Данило розповів бажання, які збуваються, потім рукавичка. Данило не тільки один записував казки такі. Там ще багато дітей приходили, записували записали цілий див. Така гарна місія, і Данило долучився до цієї місії. Допомогли людям, які мають поганий зір, вони будуть слухати ті казки, і їхнє життя буде цікавішим. Майже щодня у Media Lab приходять цікаві люди, які розказують та навчають бажаючих почути та навчитися. Заняття дещо нагадують урок у школі. Є викладач, є учні-слухачі, а ось журналів не видно та дзвінків не чути. І щоденників тут також немає. Проте на кожного слухача чекає окремий ноутбук. Мріє та й годі. Саме так займаються діти під час занять гуртків Котклаб. Котклаб – це всеукраїнська волонтерська мережа гуртків програмування для дітей 9-11 років. Котклаб виник в Великобританії в 2012 році і на сьогоднішній день налічує 8 тисяч гуртків в 45 країнах світу. Програма Котклабу складається з 4 рівнів. Перший рівень – це скретч. На цьому рівні діти вчаться робити свої такі невеличкі ігри, програмки, анімацію. Другий рівень – це хард скретч. Це практично той самий скретч, просто трошки складніші завдання. Третій рівень – це HTML, CSS. Тут вони вчаться створювати інтернет-сторіночки. І четвертий рівень – це Python. Тут вони вивчають такі, ну, як основи такої складної мови програмування, як Python. В Тернополі Котклаб відкрився, перша група Котклабу відкрилася в 2016 році, в жовтні місяці. На сьогоднішній день налічуємо 7 гуртків. От, хочу подякувати всім нашим партнерам і, зокрема, партнеру нашому Media Lab, які нам допомагають з приміщенням, також з технікою. І три групи наших дітей навчаються в Media Lab. Ми працюємо з дітьми в програмі Scratch, яка використовує паратигму візуального програмування, дозволяє дітям практично будь-якого віку без попереднього досвіду програмування навчитися робити нескладні мультфільми і прості комп'ютерні ігри. Дивись!
так? Вони не ото роблять колір, це як фотографії. Тільки важко набирати. Я навчилася робити фільми і грати, робити і комп'ютерні ігри. Це була програма Scratch. Запрошую всіх школярів 9-11 років долучатися до гуртків Code Club. Це круто, весело, цікаво. А як щодо музичних інструментів? Чи кожному можна спробувати? Як бачимо, у хлопців бажання барабанити є величезне. Цікаво, а хто ж керує такими заняттями? Хто головний організатор? Привіт, хлопці! А, привіт! Тільки що ви записувалися, озвучували казки? Так. Вам сподобалося? Так. А зараз ви підійшли ще до барабанів, до гітари. Хотіли би пограти, так? Так. Бачите, в нас є такі електронні барабани, але вони звучать як самі справжні. Можете показати, продемонструвати нам. Подібні електронні барабани дуже чутливі до дотиків і які керуються за допомогою комп'ютера, придумали у 1980 році. А ось барабанні палички залишились повністю за людиною. Досвідчені барабанщики знають, як добувати звук за допомогою різних технік нанесення удару. Тут також можна налаштовувати різні звуки, біти, удари, для того, щоб вони звучали по-різному, так? І навчитися грати на електронних барабанах зможе кожен з вас, так що приєднуйтесь до нас в Палац культури Березіль. Хлопці, ви вже трошки пограли на барабанах, постукали, погрюкали, а тепер ми можемо пограти на синтезаторі. Знаєте, що це таке? Так, це електричне фортепіано. Це там, де можна переключати. Добре, давайте зараз ми всім бажаючим дітям і дорослим покажемо, що ми вміємо робити, як ми вміємо грати. Пішли! Синтезатор – апарат, покликаний створювати звуки, обробляти музичні записи і відтворювати найскладніші композиції. На вигляд найбільше своїми клавішами нагадує піаніно. Перші синтезатори винайшли у кінці 19 століття. Такі машини були дуже великими та важили 200 тонн. У 1960-х роках американський винахідник Роберт Вуд створив нову модель синтезатора, яку змогли випускати музичні фірми, але цей інструмент був дуже дорогим. У 1970 році у світі з'явилась доступна і по ціні, і по розміру модель «Мінімук». І після 1980-х молодіжна музика вже була повністю побудована на елементах звучання музичних синтезаторів. У 1995 році випущені перші цифрові синтезатори. Маючи тільки один інструмент, пам'яті якого записані звуки всіх існуючих музичних інструментів, а також звуки, що не мають природних аналогів у світі, музикант здатний скласти оркестрову композицію зі спецефектами, ударними інструментами і накладанням запису виконання. Данило, скажи, будь ласка, ти тільки що таку гарну мелодію зіграв, ти десь її навчився? Я ходжу в першу музичну школу, там я ходжу на вокал і на фортепіано. Ця мелодія називається «Старовинний танець». Угу. Тобі подобається грати, і так. Цю мелодію можна награвати і на такому синтетичному інструменті, так? Не відрізняється по звуку? Ну, в школі я граю на звичайному фортепіано, а вдома на синтезаторі. Угу. Ну, в нас, ти знаєш, в медіалабораторії можна і пробувати грати на таких інструментах, і можна і записувати звук разом зі звукорежисером, і записувати голос, і не тільки казки, а ще й можна вокал записувати. Для того, щоб про лабораторію Медіалаб та її скарби дізнались багато людей, Оксана Ратушняк записує невеличкі відеоролики та розповсюджує їх в інтернеті. Для цього її пригоді стали такі сучасні інструменти, як цифрові відео- та фотокамери. А монтують фінальний ролик з музикою та текстом, використовуючи ноутбук за допомогою спеціальної монтажної програми. Хлопці, ви вже колись ознайомлювалися з відеокамерою справжньою, професійною? Ну, я з простою камерою, я бачу, я знаю, фотка, всяке таке. А Данило? А я, ну, вже... Трішки ну, бачив. Бачу, таку маленьку, але тут таке, і так береш тут і знімаєш.
Ну, щось похоже. От таке саме, але вона трохи поменша. Ну, ви знаєте, що в медіалабораторії в Палаці культури Берзіль також можна вчитися працювати справжньою професійною відеокамерою. Так, а можна запитати, а навіщо це? Я давно чекалася. Щоб дивитися в об'єктив і бачити, що саме ми знімаємо. Але для початку нам потрібно зняти ось цю кришечку. Данило, можеш допомогти мені? Так, дякую. Тепер дивіться, включаємо. Тут нічого не видно. Зараз буде видно. Включаємо камеру ось тут. Не видно. Тут з'являється картинка. Бачите? І тоді, Данило, підійди сюди, ти також подивися. А чому тут не можна подивитися? Тому що треба переключити режим. А зараз нам зручніше дивитися ось так. А можна мені поправити звідси цю камеру і знімати все, що ми бачимо. Можна подивитися. Якщо вам цікаво ознайомитися з кіномистецтвом, з режисурою, якщо б ви хотіли спробувати себе в ролі справжніх кіношників, приходьте до нас в медіалабораторію Палацу культури Березіль освоювати це мистецтво. Пробуй свої сили у різних сучасних напрямках. Програмуй, співай, записуй музику, вивчай відеомонтаж, роби мультфільми, досліджуй соціоніку, фотографування, журналістику, знімай своє кіно. Шукай нові професії та вивчай ті, що є навколо. У своєму місті ти можеш стати найкрутішим. З вами були та вітамінки у Медіалаб.